рада, да, что нема такой мрази на земле. Я тоже рада. Да, я до 67 -го года жила в Донецке. Это чудесный город, замечательный, замечательные люди. Прекрасно жилось, я не знаю, мне так обидно, что сейчас такое положение, что как будто бы там кого-то когда-то преследовали, никогда никого не преследовали. Я чисто русская, разговариваю по-русски, никогда мне никто не, ничего не говорил, и до сих пор никто ничего не говорит, Зато, потому что я разговариваю по-русски. Они постоянно получают подкрепление из России, постоянно. И им деваться некуда, потому что у них руки по локоть в крови. Они как загнанные крысы. Поэтому они сейчас единственное, а, что они воюют. А потом, если они умеют и убежать, другой вопрос. И вообще, если так разбирать население в Донецке, туда ссылались все, наши, ссылались. Много ссылок было. И там особый подбор, особая публика. Поэтому, ну и все, кто поднялись, СНР може... і ЛНР, ці так звані терористичні організації, насправді це Росія за ними стоїть, це її війська, вона своєї участі не визнає, обманює всіх, але насправді це все справа рук Росії і російських військ. Звісно, в Росії ціль – це. Дестабілізувати ситуацію в Україні або й захопити нові території України, тому е, потрібно давати відсіч цим так званим ДНР та ЛНР, е, і тим більше давати відсіч російським військам і, на мою думку, припиняти будь-яку дипломатичну співпрацю з ворогом-агресором, яким є Російська Федерація і Путінські війська.